І от ми вже фактично вриваємося у другий раунд, але перш ніж перейти до завдання цього раунду та познайомити наших глядачів із тими, хто буде у ньому змагатися, я нагадаю і вам, дорогі гравці, і нашим глядачам, що в цьому сезоні у нас є невеличке нововведення, яке стосується фіналу. Я недаремно рекомендував вам на початку програми боротися за кожну блискавку часу, тому що та команда, яка назбирає їх більше за 6 раундів, поставить в дуже незручне становище своїх суперників, а саме додасть їм одне ускладнення на фінальному етапі змагань. Я зараз познайомлю вас із першим, ну, принаймні, з назвою цього ускладнення. Воно має назву П-Я-Ц-Р-Б-Я. Операція «Буря». Ось ідея, що це може бути. Гарік. Я думаю, що шалений вітер в обличчя якийсь збиває з ніг. Та нас здувати просто буде. А ви як думаєте, діти? Так же. Також? Да, вітер. Наскільки ви обоє праві чи не праві, ми зможемо дізнатися тільки у фіналі і тільки у разі, якщо ви оберете це ускладнення. Але попереду є ще два, я вас пізніше з ними познайомлю. А зараз ми переходимо до другого раунду. Це раунд українських віршів. І на цей раунд команда дітей відряджає Олену Калініченко, команда зірок Наталку Денисенко. Наталочка, давай! Ну що ж, знавці українських віршів нашої ріднесенької поезії, поверніться, будь ласка, на мене. Олена Калініченко знає на пам'ять півсотні віршів українських письменників. А що це вас так зачепила поезія, Оленко? Це було, коли мені років було 5-4. Моя сестра брала участь у конкурсі Тараса Шевченка. Вона постійно повторювала один і той же вірш, і я це підглядала. І я вивчила цей вірш. І ви пішли як група підтримки з сестрою на цей конкурс читців поезії Тараса Григоровича Шевченка? Ну, майже. Я пішла туди виступати із також цим віршом. І зайняла друге місце на обласному конкурсі. А сестра? Перше. Слухайте, то у вас такий цікавий сімейний підряд. Перше місце на всеукраїнському конкурсі читців імені Тараса Шевченка. Можливо, любов до Кобзаря саме цим пояснюється? Що вас з ним пов'язує успіх? Ось з кого треба брати приклад Наталці Денисенко. Згодна, згодна. Ні, Наталка насправді так само дуже багатогранна. Вона і акторка, і навіть ютуб-блогерка. Ну, можна так сказати. Ні, причому блог Наталки Денисенко тісно пов'язаний саме з поезією. Ну так, але, Сережа, ти знаєш, мені дуже жаль, але ці відео не дуже популярні, тому що зараз така ера, все-таки у нас TikTok, там шмуки-тмуки, от таке більше. А поезія, вона потребує зосередженості, вдумливості. Але ми ж маємо лупати цю скалу. Слухай, я насправді я так переживаю, я взагалі, мене аж колінці тремтять, не знаю. Я пропоную вам позбутися будь-яких ознак паніки та хвилювання, тому що вам у цьому раунді потрібна буде максимальна зосередженість. А яким буде завдання, ви дізнаєтесь після того, як підготуєтесь до нього, а я підготую студію. Розбіглися і підготувалися! Наталка, бажаю вам веселої гри і незабутніх емоцій. Олена Калініченко. Вік 11 років. Суперсила. Знає на пам'ять півсотні віршів українських поетів. Артефакти. Перше місце на всеукраїнському конкурсі читців імені Тараса Шевченка. Звичайно, сильний суперник, тому що вона свіжа, молода, мозок у тонусі. Ой, я переживаю. Наталка Денисенко. Статус – актриса. Суперсила. Веде поетичну ютуб-рубрику. Так, ну що, колеги-суперниці, давайте перейдемо до завдання. Отже, воно буде виглядати таким чином. Я буду зараз вам читати два рядочки з якогось вірша. Ви повинні швидше, аніж ваша суперниця, здогадатися, що це за вірш, хто його автор. І коли ви здогадуєтесь, ви тиснете на кнопку і дочитуєте ще два рядочки цього вірша. Якщо ви справляєтеся з цим завданням, ви заробляєте один бал. Все зрозуміло? Так. Ми будемо мати 9 віршів у цьому раунді.
І переможе той, хто назбирає більшу кількість балів. За всім уважно слідкує мегамозок. Тому, якщо ви будете помилятися у віршах, мегамозок це, звісно ж, врахує. Давайте розпочнемо. Ти знаєш, що ти людина? Зелена кнопочка загорілася у Оленки. Давайте я прочитаю все-таки два рядка. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші зупиніться! Кохати. Далі можна не продовжувати. Ми вже бачимо, що ви знаєте цей вірш. Залишилася дрібничка. Молодець. Тільки сказати, хто автор. Василь Симоненко. Правильно! Треба швидше натискати. І якби на те моя воля, написала б я скрізь. Це мій улюблений поет Ліна Костенко і мій улюблений вірш. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивим. Оплески лунають і на адресу авторки цих рядків, і на адресу Наталки, яка їх декламувала. Ну окей, вирівняла ситуація. Вже червоніють помідори і ходить осінь по траві. Яке там віце горе, коли серця у нас живі? Хто автор? Максим Рильський. Оплески! Ну все, колючий. Давай. О, земле втрачена явися, будай у зболеному сні. А далі? А далі маєте продовжити ви. О, земле втрачена явися, бодай у зболеному сні. Я знаю цей вірш. І лазурове простелися, пролися мертвому мені. Хто автор, Сережа? Зарахуємо тобі один бал. Василь Стус. Ви не берете це завдання. І таке трапляється. Гаразд. Давай жіночий якийсь. А, жіночий якийсь? Питань нема. Давай. Може, хтось з першого слова візьме? Ану. Так! Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Гайте, думи. Щас, без надії таки сподіватись. Ні, подожди, Оленка. Щас я згадаю. Гайте, ні, не гайте, а... А, блін, ну щас, дайте я зосереджу, щас. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Так. Да? А, ну що, а хто автор? Леся Українка. Леся Українка. Контрастом сфера. Так, Контрастом сфера. Так, це, мабуть, найвідоміший вірш Лесі нашої. Проте, Наталко, не хочу крізь сльози сміятись, а буду крізь сльози сміятись. І не жити хочу, а... Буду жити. А буду жити. Тобто все-таки... Давно я школу закінчила. Питань немає. Ну, мегамозок за всім слідкує. Звичайно. Давайте ще. Клас. Минають дні. Улюблений автор Оленочки. Так, це просто зараз в Оленки з-під ніг земля вибивається. Да. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить. Пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Нічого, Оленка, ти розкажеш цей вірш на якомусь конкурсі. No. Я вже не зможу. Ну що ж, але правила є правила. Потрібно не казати улюблений автор Оленки, а сказати, що це... Тарас Григорович-Шевченко. Тарас Григорович-Шевченко. Правильно! Ну давайте так, це буде цікаво. Візьме хтось з вас це завдання чи ні? Будемо старатись, Сереж. Не зірвуться слова, гартовані як... Боже, це супер вірш, я його знаю. Не зірвуться слова, гартовані як криця, і у руці перо не зміниться на спис. Бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте. Змагайся і кріпись. Автор. І ми їх даємо не у залізнім гімні, у сріблі ніжних слів. У вірі в вашу міць, бо швидко прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, мов зграє вільних птиць. Да, це Олена Теліга. Супер вірш, взагалі я його обожнюю. Молодці!
Блін, Оленка, ти молодець. Дівчата, я вас люблю. Ми теж, давай, Серега, це феноменальні. Такий класний конкурс. Це просто неймовірно. Це так круто те, що ви зараз робите. Я сподіваюся, що ваші ровесники і ваші ровесники зараз перед екранами телевізорів аплодують вам стоячи. Так, да, це круто знати вірші, тому вчіть, всі вчіть вірші. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш проходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. Автор! Володимир Сусюра. Володимир Сусюра. Правильно! У мене залишився один вірш. Так. Чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі, ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чому уста твої німі? Хто автор? Тільки хотіла сказати, що зараз я плутаю їх імена. Ну, хто ж, це ж Іван Франко. Окей, 9 віршів було зачитано, а як розподілилися бали по інших віршах, нехай нам про це розкаже Мегамозок. Поетичні вечори на шоу «Діти проти зірок». А тепер результати індивідуального раунду. На жаль, вірш Василя Стуса ніхто з вас не згадав. Наталка також не згадала правильно вірш Лесі Українки. Бал я не зараховую. Рахунок 4-3. Перемагає команда «Зірок». Команда «Зірок» силами Наталки Денисенко перемагає у індивідуальному раунді. Оленко, це Оленко, була ну дуже супер. Гідна боротьба. Перша блискавка часу з'являється у команди «Зірок». Ось вона! Наталка Денисенко переможець індивідуального раунду. У нас за блискавками нічия. Попереду третій раунд. Ой, ну класно, тому що я дуже переживала. Ви ж бачили, яка я йшла туди на цей конкурс. У мене, якщо чесно, трусились колінки. І я дуже переживала, і тому зараз в мене така ейфорія. Я не засмучуюсь, тому що я проіграла. Ну, бо це, по-перше, лише другий раунд. А по-друге, не все в житті ми знаємо. Ми не ідеальні.